У Кривому Розі особливе ставлення до людей, які визволяли місто, відбудовували його після війни, створювали сучасне обличчя індустріального Кривого Рогу, говорить голова міської організації ветеранів Микола Дабіжа. Вся Україна відзначає День людей похилого віку, а ми відзначаємо День людей трудової слави. От така різниця. Але люди, які будували Кривбас, які зводили його, вони заслуговують на увагу, заслуговують на те, щоб ми згадали їх. Особливо це важливо для молоді. Вони повинні знати, хто робив, як робив. І ми знаходимо цікаві прізвища, цікаві родини, цікаві династії, які є прикладом для наступних поколінь відношення до роботи, відношення до цієї справи, відношення до міста. На свято ветерани одягли медалі та ордени – свідоцтво своїх трудових досягнень. Я працювала у «Укрелектро Чермет» у Дзержинському районі. Там проробила 46 років електросварщиком ручної сварки. От. Лазила по доміни, на 9-й доміни одержала орден трудової слави 3-й степені. Общий стаж 45 лет, починаю з 65-го года по 2010 год. Последнее время работал помощником по кадрам Криворожской дистанции электроснабжения. Я награжден орденом дружбы народа за личный вклад в развитие вагонного хозяйства Криворожского отделения дороги. Приятно, что не забывают ветеранов. Учасники свята отримали міські районні відзнаки за особистий внесок у розвиток ветеранського руху і патріотичне виховання молоді. Вони мають грамоти району, міста. Ну, в общем, у нас просто золотой запас нашего района. Я хочу сказать, в нашем районе проводится 5-й год подряд этот праздник. Он называется «Праздник трудовой славы». Вот. И когда у нас спрашивают, что вы все, каждый раз представляете людей, которые имеют правительственные награды, я говорю «да». Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.